На крок ближче до імпічменту президента. Верховна Рада напередодні ухвалила закон про тимчасові слідчі комісії. Він містить норму про відставку голови держави. Саме ТСК матиме повноваження розслідувати і доводити факти ймовірних зловживань президента. І жоден чиновник не зможе її ігнорувати. Решта процедури імпічменту прописана в Конституції. Чи легко далося рішення депутатам і що воно насправді означає, Олена Стецюк розповість. Депутати йшли до цього роками. Останні поправки і законопроект про ТСК на фінішній прямій. Його називають одним із фундаментальних та історичних. Бо в ньому закладена норма про імпічмент президента. Завданням тимчасових слідчих і спеціальних комісій проводити розслідування обставин щодо державної зради або іншого кримінального злочину, вчиненого очільником держави. І тепер ТСК наділяються більшими важелями для проведення таких розслідувань. Буде наділений справжньою контрольною функцією, а саме якщо буде якась проблема, якщо буде сформовано тимчасову спеціальну або слідчу комісію, то будь-який виклик цієї комісії для суб'єктів виклику буде обов'язковий. Будь-яке рішення буде обов'язково для правоохоронних органів. Для створення комісії потрібно 226 голосів депутатів. Далі процедура імпічменту прописана в Конституції України та регламенті Верховної Ради. Тобто потрібен висновок Верховного суду щодо ймовірних зловживань президента, підозра від Генпрокурора, вердикт Конституційного суду і фінальне голосування депутатів. За імпічмент глави держави мають проголосувати не менше як 338 депутатів, тобто 3/4 від складу парламенту. Цей закон буде дієвим, що представники виконавчої влади будуть чітко відповідати згідно з законодавством за недостовірну інформацію або несвоєчасно надану інформацію. Фактично, голосуючи за цей закон, ми вирішуємо одразу декілька питань. Ми вирішуємо питання належного парламентського контролю. Ми вирішуємо питання можливостей для опозиції балансувати і впливати на діяльність коаліції. І ми вирішуємо питання імпічменту. І ось момент істини. Законопроект про ТСК об'єднує усі фракції. 279 голосів «за». 279 «за». Закон прийнятий. Весь зал об'єднався. Об'єдналась Верховна Рада України. Дехто каже, що ми не працюємо. Це показник того. Працюємо і працюємо ефективно. У парламенті зареєстрована низка законопроєктів про імпічмент, серед них і президентський. Напередодні депутати його навіть не включили у порядок денний. Тепер кажуть, якщо президент підпише законопроєкт про ТСК, інші вже не потрібні, бо загалом для імпічменту передусім потрібна політична воля народних обранців. Питання імпічменту – це питання політичної волі, яка оцінюється в 338 голосів парламенту. Тобто, якщо 338 голосів парламенту на момент часу є, ніяких спеціальних уточнень у вигляді якихось додаткових законодавчих актів не знадобиться. Законопроект про ТСК зареєстрували в парламенті ще у листопаді 2014 року. У першому читанні документ ухвалили 25 квітня цього року. Олена Стецюк, Нікіта Проскурін, Заман, АТР.